Начальниця Коломийського міського управління освіти Марія Козловська розповіла, що вже понад два роки ціни на харчування в місті були стабільними і до того ж одними із найнижчих в області. З грудня 2021 року і до сьогоднішнього дня ціни на продукти харчування змінились значно, вони підвищились. І так було прийнято рішення, і вчора воно було проголосовано на сесії на збільшення ціни на харчування дітей в дошкільних навчальних закладах. І вона тепер становитиме на 11 гривень більше. Найвища оплата харчування тепер становитиме 66 гривень. Однак її пільгові категорії, каже головна освітянка громади. Батьки платять 50% в сільській місцевості за харчування учнів і 70% в міській місцевості. Так вони це будуть бачити, це десь буде близько 6 гривень, більше вони платитимуть за харчування своїх дітей. Але це є питання часу, це підвищили ціни на енергоносії, на продукти, зросла мінімальна заробітна плата і це потрібно було зробити. Очільник Коломийської громади зазначив, що підвищення оплати харчування було необхідним, та робоча група з цього питання знайшла компроміс. З 1 вересня ми переходимо на харчування від підприємців чи підприємців, і відповідно збільшується вартість. Це вона буде порядка до 90 гривень, по інших громадах це є набагато більше, але ми так шукали компроміс з тими підприємцями, які вже не дають нас послуги, і з працівниками освіти, хто за це відповідає, щоб було і збалансовано меню. Тож вслід за ліцеями та гімназіями підвищення вартості харчування дісталося і дитячих садочків. Рішення щодо збільшення оплати вступить у дію цьогоріч із 26 серпня. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».